Признайся мені, звідки в тебе ті чари? Я без тебе всі дні у полоні печалі. 1971 рік. На найпопулярнішому всесоюзному конкурсі «Пісня року» у фіналі опиняються радянські зірки. Та перемогу здобуває легендарне тріо «Смирічка», серед яких Зінкевич, Яремчук та Івасюк. Вже за декілька днів хіт співали навіть ті, хто не знав української. Червону руду не шукай вечорами. За сучасними критеріями Івасюк став суперзіркою ще у зовсім молодому віці. Я, коли був студентом консерваторії, я був в той момент, коли був Володимир Івасюк, я на нього дивився як на всю професуру консерваторії. Він вже був автор «Червоної рути», автор «Водограю», ви розумієте? Тобто ж це була величина. Сьогодні Володимиру Івасюку могло б виповнитися 72. Його сестра згадує свій день народження. Він любив відзначати без зайвої помпезності. Він завжди відрізнявся великою скромністю і понад усе любив увагу. Це було завжди в сімейному колі і дуже обмежена кількість друзів. Митець написав 107 пісень, 53 інструментальні твори та музику до декількох спектаклів. Івасюку ще творити і творити. Втім, на жаль, недовго судилося прожити композитору. У квітні 1979 року Володимир Івасюк пішов на заняття до консерваторії, потім повернувся додому за нотами і зник. 18 травня його знайшли повішеним у Брюховицькому лісі. І лише через 40 років після смерті митця судова прокуратура встановила, що це було таке не самогубство, у якому всі їх намагалася переконати радянська влада. Не надто вірили у смерть, нібито через творчу кризу і тоді. Ой, ви знаєте, мені навіть сьогодні, отак я дивлюсь, як дивлюсь на пам'яток, мені скажеться, що він мені зараз каже старий. Йдемо. До речі, вже однієї з тих кав, куди ми ходили, вже немає. Це майже напроти теперішнього готелю, вулиця Чехова, як продовження, Тершаківський, здається. Там у тому будинку Довгому була в кінці кава, ми інколи туди заходили. На чин похорону люди влаштували своєрідний протест і рушили проводжати в останню путь композитора, ігноруючи комсомольські і партійні збори. Як ми тоді з колишньої ще вулиці Маяковського, де він жив, і звідти несли його труну з його тілом сюди. Це були сотні море людей. Я знаю, що ті, хто старші були, мені розказували, чи мій викладач по композиції. Це було таке саме дійство, як коли ховали в 44-му році Шептицького. Володимира Івасюка називають українським Моцартом та фундатором вітчизняної поп-музики. Його «Червона рута» стала неофіційним гімном України, який не втратив своєї популярності і досі. Я почну з того, як говорив сам Володимир Івасюк. Він казав так: в мистецтві здивуєш – переможеш. От він так нас дивував і двоє до сьогодні своїм тим творчим доробком, яким збагатив нашу пісенну скарбницю українську. Він йшов своєю самобутньою стежкою. Він не повторював своїх попередніх колег і сам не повторювався. Мар'ян Шуневич одним із перших взявся популяризовувати пісні Івасюка. Каже, вони чіпляють серце своєю милозвучністю, яка наближається до народних джерел. І ти не можеш бути байдужим до цих композицій. Володимир Івасюк, він не любив поспіхом видавати свої твори на публіку, на слухача. Він писав, він їх відкладав в шухлядку, він все це перепускав через голову. От як його пісні, такий був Івасюк. Він іскрився з середини. Дуже велика вимогливість до своєї творчості і до творчості поетів, з якими він працював, і до виконавців. Тому виходили такі гарні, серйозні, блискучі твори. Пісні Володимира Івасюка не лише не втрачають своєї популярності, а й набувають нових забарвлень. Американська співачка з українською душею Брія Блесінг та джазовий проект «Шоколад» навіть створили спільний альбом «Івасюк», у якому переосмислили найулюбленіші пісні генія та надали їм нового звучання. Що хочеш, подарую, попроси.
Ми хотіли оце все, оцю енергію, яку він подав, просто обгорнути в більш сучасну таку обкладинку. І, в принципі, було досить непросто, тому що тут дуже тонка межа, бо можна було раз переступити, і це б вже був такий кіч. Ну, ми старалися так, щоб воно було гармонійно. Нині на могилу та до пам'ятника фундатора української поп-музики львів'яни приносять квіти та дякують за такий неоцінений мистецький скарб. Валерія Паненко, Юрій Ворський. Правда тут. Львів. То я би страляв.